25 листопада Україна та весь світ шановують пам'ять жертв голодоморів. У минулому столітті наша країна пережила декілька таких, але найстрашнішим та наймасштабнішим був голод 1932-33 років, що був здійснений радянським режимом та під час якого було майже знищено українське село і винищене селянство. І саме його нині визнано таким, що є геноцидом українського народу. Традиційно в нашій країні в День пам'яті жертв голодоморів проходять різноманітні заходи, організовані такі і в Одеському національному медичному університеті, зокрема бібліотекою ОНМЕДУ до цієї історичної дати влаштована спеціалізована книжкова виставка. Представляю виставку, яка присвячена Дню жалоби Голодомор 32-33 роки, яка має назву «Україна пам'ятає, світ визнає». Кожну четверту суботу листопада в Україні українці шанують пам'ять загиблих в Голодомор, який був влаштований радянською владою з метою створити штучний голод, щоб загинуло як більше українців. Но багато втрат людських життів і Голодомор, який був, до речі, не один, але наймасштабніший і найлютіший був саме 1932-1933. Тому саме цей Голодомор визнаний як геноцид українського народу. І вже це було доведено, коли Україна стала самостійною. Сьогодні немає сумнівів, що Великий Голод був штучного походження і мав жахливі наслідки для всього населення України. Так зване розкуркулення, а насправді просто знищення розвинутих селянських господарств, введення грабіжницьких планових завдань по хлібозаготівлі з обов'язковим їх виконанням по кожній області, селу і навіть кожному господарству перетворило Україну на територію масової гибелі людей. Такий собі безкровний терор, що призвів до мільйонів смертей. І саме про це розповідають видання, що представлені в експозиції книжкової виставки, складених зі спогадів очевидців та свідків тих страшних та трагічних сторінок нашої історії, архівних довідок, знахідок, краєзнавців та науковців, старих документів та світлин. Серед експонатів є досить унікальне видання. На виставці представлене видання, яке має назву «Книга пам'яті жертв Голодомору». Це унікальне видання, тому що воно містить архівні документи, воно розвінчує міфи о тому, що казала радянська влада тоді. Тобто тут присутні описи механізму, як вбивали людей безкровно. Тобто як знущалися над українським народом і як голод вбивав наш світ нації. Цю скорботну дату ми згадуємо сьогодні в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Хто би міг подумати, але через 90 років українці знов страждають і навіть гинуть від голоду через військові та терористичні дії країни-агресорки. Як це сталося з багатьма людьми в місті-герої Маріуполі і не тільки. Тому, коли ми запалюємо свічу пам'яті всім жертвам голодоморів, ми згадуємо і про тих, чиє життя забрав влаштований ворогом геноцид. В ці дні в Україні, як завжди, проводиться День жалоби, спускають державний прапор, запалюють свічки. Кожен українець запалює свічки і ставить їх на підвіконня, тим самим вшановуючи пам'ять душ загиблих. Трагічні події нашої сучасної історії доводять, жива пам'ять надзвичайно важлива. А ті, хто чинить злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, так як це сталося тоді, коли весь світ визнав Голодомор геноцидом українського народу. І нехай ці вогники, що тремтять на запалених в цей день свічках, будуть для нас не тільки уособленням нашого смутку та жалоби, але й символом нашої національної пам'яті, що надає нам сил у боротьбі за Україну.